Нехай наша спільна коляда подарує радість кожній родині. Підіймає дух тим, хто захищає нашу рідну землю на сході України. І сьогодні кожен з нас може долучитися до доброї справи, допомогти бійцям АТО. Скриньки для збору коштів знаходяться у фоє Палацу культури. Не будьмо байдужими. А на землю волинську, в родину українську, три бразильські гості йдуть. Перший гість – то ясне сонце. Другий гість – то ясен місяць. Третій гість – то дрібний дощик.
свят вам різдвяне. Дякую!
про поляду, про щедруку, про хрещення водиці добре знають шацькі молодиці. Заходьте до нашої хати, просимо порятувати! Здорові, здорові, молодили! Ми до тебе господарям, гості зачастили! Наші тут мале дитя, благословить наше життя, щоб щасливо проживали! І
Наші вітаю. І зараз заспіваємо нашу пісню «Пасторалка».
Ma
журба всіх покидає, а зі святом тріо журавлина з міста Ківерці вітає. Зустрічайте! Вітаю і поляту свою співаю Ковинський квартет. Просимо вас!